Смілянському будинку-інтернаті проживає 188 осіб віком від 5 до 35 років з особливостями фізичного та розумового розвитку, 50 з яких прикуті до ліжка з діагнозом ДЦП. Нині у закладі перебувають вимушені переселенці. Ці діти – сироти, але оточені турботою небайдужих. Життя закладу не стоїть на місці. Більшість проблем у будинку-інтернаті вирішують самотужки, розповідають працівники. Але за більш нагальних потреб очікують на допомогу обласної ради. Буде встановлено, якщо ви бачили, на тій стороні буде трап для дітей, щоб могли вони самостійно заїжджати, виїжджати на прогулянку. Тобто буде адаптивний трап. З підйомником, самі плануємо. Гостям провели екскурсію і розповіли про повсякденне життя інтернату. Дорослі працездатні вихованці беруть активну участь у житті закладу в силу своїх можливостей. Допомагають робітникам поратися з худобою, доглядати за садком, займатися шиттям та вишиванням у кабінеті праці. Вручну нитками, є вишивки бісером усьо, це все дітки, це все їх роботи. Є тепер картини алмазні, отам ось лежить картина, дівчинка приходить, яка це робить, ну їй дуже сподобалось, вона вишиває і нитками, і оце алмазні картини робить. Так що все в нас працює з дітьми, і вони задоволені. Їм це подобається. Почесними гостями заходу стали представники обласної військової адміністрації і представники місцевої влади, які привітали вихованців зі святом і вручили подарунки. Дітки, ваше сьогодні свято. І ми сьогодні з подарунком для вашого закладу придбали пральну машину. Це полегшить, скажімо так, роботу ваших мам. І сподіваюся, що це принесе хоч якийсь вклад для того, щоб вам було легше. Дорогі діти, дорогі дорослі, я від міського голови, від цієї команди хочу привітати вас з цим святом і з початком літньої пори. Низький уклін дорослим за вашу працю. Ви робите святу справу і даєте частинку серця цим дітям. Любі діти, я тут у вас не перший раз, ви молодці. Мені приємно, коли ви посміхаєтеся. Дай Бог, щоб закінчилася війна і ось таке свято було останній раз під час військового періоду. Вам всього найкращого, наші солодощі подарунки для вас. Але я дуже хотіла, щоб ви всі пам'ятали, що всі дорослі, які присутні тут, і Черкаська обласна військова адміністрація, і районна, і управління, всі пам'ятають, не завжди можуть до вас приїхати, але, повірте, дбають про вас. Учні закладу підготували святкову програму, під час якої продемонстрували свої творчі здібності. Співали, танцювали, декламували вірші. Наприкінці свята на вихованців закладу чекав особливий сюрприз. Під гучну музику і танці з аніматорами відбулось урочисте відкриття спортивного майданчику, про який так мріяли діти. Ми хочемо, щоб для цей заклад, трохи ми його доведемо до кінця, але ми його обов'язково зробимо, щоб наші діти гарно відпочивали і займалися спортом. І я дуже прошу вас усіх прийняти участь у перерізанні цієї ленточки. От трошку, да? Так, дали мені. Давайте, мати. Сьогодні у нас щасливе свято, День захисту дітей, 1 червня. До нас завітало багато поважних гостей, до нас завітали аніматори, які допомагають розважати наших діток. Ми вітаємо усіх діток нашої країни. Бажаємо миру, бажаємо благополуччя, бажаємо затишку, комфорту, сімейного щастя. Ну, а в нашій невеличкій або, можливо, великій родині, тому що вона у нас не така маленька, ми зробимо все спільними зусиллями із керівниками області, з керівниками міста, із людьми, які нам допомагають, які долучаються до допомоги, зробимо все, щоб наші діти були щасливі. Зі святом!